І наостанок, волейбольний клуб «Хімік» готується до нового сезону. Зараз колектив перебуває у Южному. Дівчата займаються у тренажерній залі та відпрацьовують тактико-технічні моменти. Що стосується змін складу, команду покинули 5 гравців. Проте і поповнення у южницького колективу пристойне. Форму «Хіміка» вдягнуть волейболістки з досвідом виступу і в українській суперлізі, і на євроарені. У новому сезоні «Хімік», окрім чемпіонату України, боротиметься за Суперкубок, Кубок України, а також виступатиме у Лізі чемпіонів. Це станеться вдруге в історії клуба. Відчуття хороші, втягуємося, ми вже по чуть набираємо більше форму і плодотворно працюємо, тому все отлично у нас. На першому етапі більше працювали на фізику, стадіон, пісок, потім вже перейшли більше в зал і працюємо вже більше на техніку, на чувство м'яча, вспоминаємо, що да як, більше взаємодействия, так як нові гравці, тому треба швидше вливатися в роботу. Ожидання, як завжди, самі високі, чемпіонство, кубок, суперкубок. Максимальні задачі стоять перед клубом і як можна далі продвинутися в Лігі чемпіонів. Відкриє новий сезон «Хімік» туром проти запорізької «Орбіти». Матчі проходитимуть у Южному 3-4 жовтня. А до цього южненки вдома проведуть товариські зустрічі. Ігри триватимуть з 21 по 23 серпня. Суперники нашої команди – бронзовий призер чемпіонату Білорусі «Перлина Полісся» та новачок української суперліги «Житомирське Полісся». Початок матчів за участі «Хіміка» о 16-й годині. Приходьте підтримати дівчат та познайомитись з новими гравцями.